власні вірші прочитає Любов Маркевич. Де верби схилилися низько, і річка від сонця блищить, скриплять осокорі так ніжно і шепчуть тихенько: «Проснись, проснись, мої рідне Полісся, вставай, прокидайся, село, мої земляки ясночолі, бо сонечко світить вікно». А сонечко встало раненько, промінням своїм зігріва, ідуть косарі на світанні косити, по коси лягає трава. У полі вже трактор гуркоче, рілю піднімає, чорніє земля. В кабіні сидить тракторист синьоокий і міцно тримає руля. А ось поспішають у поле комбайни, немов би зібралися всі на парад. Забили загінки, рушили дружно, Бог їм у поміч і в добрий їм час. Зерно полилося комору рікою, працюють всі дружно, радіє душа. Директор іде, посміхається щиро, що буде в нас хліб, і ми дружна сім'я. Як тільки на сонце заходить, на небі з'являється перша зоря. Роботу зробили, личенько мили, у клуб жіночки поспішають співати пора. Їх клубі зустріча баяніст чорнобровий, веселий хлопчина співав хоч куди. Директорша клубу сміхається щиро і ласкаво просить до зали пройти. І знову полилася пісня душевна про радість, про щастя, про мир на землі, про вірне кохання, про зраду і зітхання в вишневім садочку при ясній зорі. Недармо присвоїли звання високе народний аматорський колектив. В них пісня народна, душа в них народна, народна в них музика і народний український спів. Живуть у Поліському люди робочі, в них серце гаряче і руки в них золоті. Роботи вони аж ніяк не бояться, ідуть на роботу у поле, співають веселі пісні.